Я так примерно не знаю, но я думаю, що горіла. Перше вона може схватитися, а друге вона може кидатися. Слон сильний, гепард сильний. Гепард швидко бігає. Слон може всіх затоптати. Крокодил сильний, тому що у нього великі зуби. Алігатор сильний. Ведмідь. Лев. Ну, бо він дуже сильний. Це тварин. Добро. Ну, помагати людям. Захищати від монстрів, від поганців, від злодіїв. Ну, якщо хтось тоне, то треба теж спасати. Є рятівники на морі. Треба ходити в спортзал. І він може піднімати там гантелі, ще щось таке, що може бути великим і сильним. Помагати маленьким. Якщо у маленьких не виходить щось підняти, підняти його. Не може щось достати, то допомогти достати. Ну, добре, щоб допомагати людям і не треба знизу глазувати. Окей. Слон. Аня, ура. Слон. Бо він великий, чим мурашка. Він може пити своєму хоботу воду і топтати дуже сильно. Муравій. Тому що муравій, він взагалі дуже для себе. Він дуже багато піднімає. А слон... Он для своего веса не так много поднимает. Мураха. Потому что она маленькая, и она и так вот бывает сильная. Я бачила в мультику, что одна мураха, она может 500 мурах поміряти. Красота, ум і мишці. Бо він ходить в спортзал. І він качається. І ще він піднімає тяжкі речі. У неї є якісь прибори, і вона їм накачується. Ну, якщо багато їсти, бігати, займатися спортом, можна поприсідати. Можна щось пожелати, і воно збудеться дуже сильно. І це сила мислей. Я думаю, що сили думки нема. Сила думки? Ну, хтось думає, і вона думає, і думає. Це сила думки. Ну, коли я була в школі сьогодні, то я думала і отак робила. Я думала. Сьогодні у нас була контрольна робота. Мені довелося силу думки включити. Окей. Сила краси, сила розуму, сила почуття, сила добра і любові, і красивої. Красота, тому що красота це страшна сила. Сила буває супергероїв, навіть Ельзи. Ельза – це льодяна така, вона може заморожувати, то поганий. І ще може Рапунцель, у неї довгі волоси. Вона може скручувати, діти з себе тягнуть. Я йду, моя подружка, вона грустна. Я не спросила, що таке. А вона сказала, що її хтось обидів. А я говорю, не розстраивайся. А вона одразу стала веселой. Це волшебна сила.